Всім привіт. Цікавий випадок трапився в Сполучених Штатах, в штаті Юта. П'ятирічний хлопчик викрав батьківську автівку і хотів приїхати в гості до сестри, за якою скучив. Зупинили поліцейські юного угонщика, але дивує, тобто наскільки в наш час діти стають все більш вмілими. В п'ятирічному віці років 20 тому, щоб побачити дитину за кермом. Це навіть не школа. Поки в Україні невміло влада відкриває ринки, навіть не вміючи носити маски, це керівник Держспоживслужби в Тернопільській області Василь Хомінець. Чоловік хороший, розумний, але, як бачимо, не дуже обізнаний в справі, як носити елементарну маску. Ось так відкривали ринок в Бережанах. Ось так працюють вже в Польщі. Там вже музеї, готелі, розважальні центри. Франція також відкриє. Незабаром, кажуть, також будуть і футбольні матчі відновлені з 15 травня в Німеччині. А Мілан, футбольний клуб відомий, вже приступить до тренувань цього четверга. Тішить, що здоровий глузд таки переміг, і влада українська не перетворилась на рабовласників чи власників кріпаків. Людей будуть відпускати таки, заробляти собі на хліб і утримувати своїх родичів, адже все ж таки наші заробітчани утримують фактично нашу державу. 14,5 мільярдів гривень і 10 місце в світі за рівнем припливу коштів. Ну, це просто неймовірні результати. Це показує, що наша влада неефективна. Коли там розповідають нам цілий рік, як там 3 мільярди доларів від МВФ прийде. Люди заробляють в 5 разів більше, привозять в Україну, і тут наша влада хотіла їх не випустити, ну це просто дно було, відверто. І уряд Шмигаля мав би бути відправлений у відставку цього ж дня після таких рабовласницьких заяв. Газета New York Times отримала поліцерівську премію, і, до речі, там згадана також Україна. Йдеться про втручання Росії в внутрішні справи багатьох країн. В Лівії, Сирії є також і українська справа. Там йдеться про вбивство українця в СІЗО в Житомирі. Незважаючи на послаблення карантину, нам все ж таки треба бути обережними. Ось в Тернополі кілька днів тому виявили хворого працівника на новій пошті. Відповідно, не забувайте мити руки, дотримувати соціальної дистанції, навіть коли карантин буде знятий. Кажуть, що коронавірус все ж таки це перш за все наука, що люди повинні дбати за себе і за оточуючих, дотримуватись елементарних норм. І українці з приємністю дізналися, що в нас є посол з яйцями, якщо так можна сказати, або просто патріотично налаштований громадянин України, посол України в Німеччині Андрій Мельник. Дипломат відмовився разом з кремлівською ватою вшановувати загиблих і правильно зробив, адже в нас триває шостий рік російсько-українська війна. Більше того, він вирішив посперечатись з колишнім канцлером Німеччини, який обслуговує інтереси Росії, Герхардом Шрёдером. Про те, що Крим все ж таки буде українським, дипломат отримав міжнародне визнання, став зразу відомим. От, скажімо так, на жаль, про Андрія Мельника мало чув пересічний обиватель, тому що, ну, на жаль, українці не так слідкують за нашою зовнішньою політикою. Більш зараз проблеми приземленіші через вірус, безробіття. Але приємно радує, що крім дещиці є ще й один хороший чоловік, патріотичний. Ну і загострилась тема, звичайно, про те, звідки взявся вірус. Розвідки західних країн кажуть про те, що все ж таки це з Китаю. З одного боку, заяви Трампа суперечать одна одній Помпео. Але є підозра, що якщо штучно не створили в Ухані в лабораторії цей вірус, то навіть якщо він має природнє походження, то все ж таки китайці через свій особливий державний статус, скажімо так, розвиток комунізму, втілення цих ідей маразматичних, приховували дані. Це йдеться в матеріалі BBC Україна. Депутати Верховної Ради планують почати активно працювати з 18 травня. Кажуть, що керівник фракції Рахамія зареєстрував таку постанову. Будемо бачити, чи вони її затвердять. Яка буде реальна статистика після 10 травня. А школярам запропонують у вересні наздоганяти програму, яку вони
нібито освоювали під час карантину, але все ж таки нормальних умов, я так розумію, вивчення цієї теми немає, тому дітей змусять повчити ще раз у вересні. Наскільки можна зрозуміти з інтерв'ю прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, метро в Україні запустять чи не найостаннішим, тому що нібито там перевозиться найбільша кількість людей, звичайно, кажуть, в трьох містах більше 2 мільйонів щоденно. І тому на відновлення його руху швидко сподіватись не доводиться. І ніби заговорили про завершення карантину, а от в Кременчуці, це Полтавська область, одна з найбільших міст, закрили обласну лікарню, бо там виявили 40 хворих на коронавірус. І більшість там, я так розумію, медичні працівники. А нафта починає дорожчати. І хоч вона поки що має лише приблизно там $30 за барель, вона є збитковою для Кремля. Будемо сподіватися, що завдяки цьому чиннику кремлівська вата швидше покине територію України, бо не зможе оплачувати свої імперські амбіції. Епідемія коронавірусу в Італії продовжує зменшуватись. Одночасно цікава статистика. Італійці під час карантину в середньому набрали по 2 кілограми зайвої ваги. Ну, звичайно, не кожен робив зарядку, нема можливості рухатись. Там обмеження були значно строгіші, тому що епідемія набрала там просто колосальних розмірів. А ось у Франції карантин негативно вплинув на стосунки. Кожна десята пара планує перервати стосунки. 4% французів розлучаться, 12% зроблять перерву в стосунках. Карантин не проста справа, як бачу. Дивують тернополяни. Почали працювати на заклади швидкого харчування. І до кіосків з кавою відразу почались черги. Звичайно, люди поки що дотримуються соціальної дистанції. Ну, побачимо, що буде за тиждень-другий, коли люди звикнуть. Страждає маразмом тернопільська поліція. В Тернополі штрафували людей, які відпочивали в парках. Звичайно, людям набридло все це. Треба дивитись, як вони відпочивали, але на 5 тернополян складено штрафи. Як ми знаємо, штрафи доволі великі. Від 17 тисяч гривень. Будемо сподіватися, що люди в судах можуть елементарно довести свою правоту. У даній справі головне не захворіти і не бути переносником, щоб люди розуміли, як треба поводитись. Карантин і коронавірус фактично мали навчити тернополян, як уберегти себе і бути уважним до інших людей. Ну і завершення карантину відзначається маразматичними фотографіями. Люди вже зовсім впали певно відчай, якщо роблять такі речі, не розрізняючи, ну, елементарні там, смак, несмак, якісь жарти. І, ну, судіть самі. Ось такі фотографії зараз в соцмережах стають популярними, ну як, серед людей, які, напевно, занадто багато просиділи вдома, не спілкуючись, не читаючи. Шкода собак, домашніх улюбленців. Це фактично якісь знущання над тваринами. Да. Зважаючи на те, що Україна пережила голодомор, і такі фотографії з хлібом, це для чого це показує? Ну, можливо, з часом люди, переглянувши це відео, не будуть робити таких дурниць над своїми улюбленцями. Через 4 дні в Мельдонії буде побєдобєсія. Кремлівський карлик радить ватникам відзначати його на балконі. Українці, слава Богу, вже цим перехворіли. І святкують, ну, як сказати, вшановують пам'ять, отак правильно треба говорити. Тому що загинули мільйони людей, що ж тут святкувати?
І українці вшановують пам'ять загиблих 8 травня з усім цивілізованим світом. Вінницький обласний краєзнавчий музей поширив цікавий пост про вістря спису 10-12 століття. Розповідає, що ця історія трапилась в селі Грушківці Калинівського району. Вістря списа дуже гарно збереглось. І жартують так, пишуть, що на початку 20 століття йому знов довелось випити крові. Предмет зберігся настільки чудово, що до нього доварили стрижень з різьбою, зробили руків'я і почали використовувати для забою свиней. Ось цей, я так розумію, це вістря на фотографії. Ось так. Люди жартують в коментарях у Фейсбуці, що на господарці все знадобиться. А ось так в Німеччині тепер проводять дискотеки, точніше автодискотеки. В автомобілях можуть перебувати одночасно не більше двоє людей, а виходити з нього лише в туалет. І неймовірний випадок трапився в Індонезії. Мавпа хотіла вкрасти дитину. Кажуть, в коментарях пишуть, що це не дика мавпа, що вона, напевно, навчена торгівцями так діяти, викрадати дітей, що вона може, от зараз відео просто вражає, як мавпа силою волоче, напевно, вдвічі більшу дитину. Якби не місцеві жителі, які тут вийшли просто з криками. Хто знає, чим це закінчилось, чи дитина б не була скалічена. А ось в Індії мавпочка розсмішила місцевих мешканців, запустивши змія з даху. Ось це маленька мавпочка, люди реагують. Звірятку стало цікаво, що ж це відбувається таке.